сьогоднішня телепрограма я хочу розпочати таким віршем. Місяць грудень, вже горять ялинки всюди, метушня в останній день, це ж до мене свято йде. Ну, ще не останній день, але ось-ось. Прийде новий рік, всі готуються, починається така приємна-приємна метушня і очікування на казкових героїв, особливо на Дідуся Мороза. Який він, цей Дідусь Мороз? Дід Мороз не раз мені снився перед святом, щоки в нього крижані, в чубі сніг лопатий. Дід Мороз лише дихне, мерзне все довкола, тільки гляне і мене холодом проколи. А коли прийшло в наш дім новорічне свято, вийшов я у парк тоді погуляти з татом. Осипався з верховіт сніг, як самоцвіти. Бачу, Дід Мороз стоїть, а круг нього діти. Він бере на руки їх, щось розповідає, і дзвінкий веселий сміх між дерев лунає. Дід Мороз мене гукнув, йди сюди, онуку, і до мене простягнув білу свою руку. Я принишк, але рука лагідна і гаряча, і зрадів я, що людська у Мороза вдача. Отже, друзі, можливо, навіть вже в деякого горить ялиночка, і є висить карнавальний костюм, але під вечір знову-знову пригадується Новий рік, який приходив до нас, ну, рік тому, в минулому році, вже можна сказати. І давайте поринемо в ці спогади. З Новим роком! З новим щастям! Зі здоров'я вас найкращим! Господарів цього дому і усіх, хто є у ньому! Щоб у кожній нас сім'ї був достаток на столі! Щоб не знав біди ваш дім! Много літа! Щастя всім! Один про одного подбайте! Добру і ласку іншим дайте! Живіть, купайтеся у славі! В щасливій, радісній державі! Ну, а тепер зайшіть хвилинку, засвічу для вас ялинку! Світи, ялинко, чарівнице, звесели навколо всіх, хай цвели тут у багатці радісний, веселий сміх. О, нічого не розумів. Що з моїм чарівним пустом? Дідусю, ти зовсім забув про чарівну сніжинку. А, дійсно забув. Зовсім старий став. Вроді що. Ялинко, мить вже близько, засяй веселим блиском, коли разом скажемо ми, ялинко, засвіти вогні. Дід, давайте всі разом не розкажемо. Чудовою. І кожен з вас як справжній чарівник.
Ой. Отже, друзі, ви зрозуміли, що ми в палаті казок, де Умка шукає друзів. Можливо, Сніговичок стане йому найвірнішим другом. І вони вирушать до Африки, щоб влаштувати африканським звірятам також новорічне свято. Щоб сніговика зробити, треба кулю нам зліпити. Кліпим кулю ми уміло, вправо-ліво, вправо-ліво. Вийшла куля ось яка, вистачить сніговика. Ще йому потрібні очі, підмахнути він нам хоче. Звичайно, ми познайомимося із Дюдюкою, яка хоче зіпсувати свято. Можу пафосом я стати, перед вами галчати, перед вами брехати. Ще й розумітись я люблю. Я ще дуже постараюсь, постараюсь. Ось і друзі, посварі. А ми Дюка, ох, Дюдюка, милий. Нікуди не піду, залишуся краще вдома. Ох, я жарко. Ох. Цікаво. Нехай новий рік пройде у колі друзів біля новорічної ялинки, а Дід Мороз принесе подарунки. Твій дядечко Амурський Тигр. Ялинка, подарунки. Цікаво. Привіт! О-о! А що це? Ану, що це в тебе? Оп! Тик! О! Листівка! Так, від кого? О! Від дядечка Тигра! Читаємо ЗНО ВЕУ! Новий рік! А! Ура! В нас буде новий рік! Ага, в нас буде новий рік! Новий! Що таке новий рік? Інші казкові герої чекають уже на вас в Полтавському академічному обласному театрі «Ляльок». Приходьте і дивіться! Повішу на ялиночці яблиски такі ясні, нехай собі на гілочці всміхаються мені, а ви, дівчатка і хлопчики, шануйте ваших мам, то блискітки на гілочці
сміхатимуться і вам. Тож, напевно, в кожного з'явиться ялиночка. І, звичайно, приходить до кожного Дідусь Мороз. Але в Англії це Санта-Клаус, в Італії Баппо Наталі, в Колумбії Папа Паскуали, в Чехії Словаччині Дядечко Мікулаш, у Швеції Королева Світла Лючія. Але ми любимо наших українських казкових героїв, наших українських Дідусів Морозів і Снігуреньок, і нашу Україну. І перш за все, звичайно, кожен давайте побажаємо, щоб Новий рік приніс мир. Мир повсюди. І щоб наші найближчі, найрідніші люди ніколи не сумували з приводу того, що десь гримить, стріляє і не можуть повернутися в свої домівки дехто. Але попереду в нас ніч, і хай вона буде гарною, спокійною, і потім кожний день хай приносить лише радощі. Спасибі, що були з нами, і до наступної програми!